Вже четвертий рік в Україні діє мораторій на експорт лісу. Та попри заборону, українську деревину тоннами вивозять під виглядом дров до країн ЄС, кажуть громадські активісти. І апелюють статистикою європейських експертів, яка відрізняється із цифрами експорту, наданими Держстатом. Це деякими експертами пояснювалося тим, що існувала різниця в класифікації якості деревини. Різниця існувала також і до мораторію, в принципі, можливо, через класифікацію. Проте, після того, як почав діяти мораторій, ця різниця досить таки суттєво зросла. Зросла в 2-3 рази. Тому тут виникає запитання, чи це випадково, чи, наприклад, ця різниця могла використовуватися саме для того, щоб вивозити ліс-кругляк в інші країни. Офіційно, за даними Держстату, нелегально зрубана деревина в Україні становить менше 1% від загального обсягу заготовленої. Минулого року, наприклад, зафіксовано 27 тисяч метрів кубічних незаконної вирубки деревини. Однак, за оцінками експертів, реальна цифра коливається в межах від 5% до майже 50%. А ось лісопильна та меблева галузі навпаки набирають обертів. Якщо у випадку лісопильної галузі ми можемо побачити зв'язок між мораторієм і зростанням лісопилок, оскільки ліс-кругляк, який залишився в Україні, просто почали пиляти на пиломатеріали, то у випадку меблевої галузі так зростання і виробництва, і зростання експорту вже важче пояснити мораторіями. Зростання виробництва, швидше за все, як ми вважаємо, могло бути спричинено саме тим, що відбулося, як ви можете побачити на графіку, значне падіння імпорту. В Євросоюзі неодноразово наголошували на скасуванні мораторію на експорт деревини, адже він порушує зобов'язання України в рамках СОТ і суперечить положенням угоди про асоціацію з ЄС, кажуть експерти. Якщо ми зараз говоримо про суперечку з Європейським Союзом, наприклад, да, і якщо собі представити, що ми її програємо, да, тобто після рішення арбітрів в майбутньому, то фактично Європейський Союз має право застосувати обмежувальні заходи по відношенню до експорту з України на ту ж саму суму, на яку буде порахована цих от не експорту з України лісу кругляку, мовно кажучи. Тобто на цю ж суму вони можуть ввести і обмежувальні заходи на експорт з України іншої продукції, будь-якої. Фахівці переконані, чинний мораторій на вивезення лісу кругляку не виправдав себе. Він не може ані захистити ліси, ані підтримати розвиток промисловості. Тож пропонують народним обранцям або внести зміни, або розробити новий закон. Світлана Багаєва, Анатолій Газієв, Перший діловий.